Życia. Życia staje z kieliszem. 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 Тариф «Вільний лайф». Приємний десь. Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма «Вільний лайф». Допомогти так легко. Лайф. Можна на все. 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 Лайф. Прагне кращого. Помощь щомісяця. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. І на день. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. Ей, лайф. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Life. Номер один для смартфонів. Life. Номер один для смартфонів. Life. Номер один для смартфонів. Шалений день. Life. Номер один для смартфонів. Life 3G Plus. Номер один для смартфонів. LifeCell. Підключай майбутнє. LifeCell. Підключай майбутнє. Боже. LifeCell. Підключай майбутнє. Life. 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 Life.
остается конечность. Жить остается грехом. Тариф Винни Лайф. Приемный гость. Холдинг. Робот Коустер. И пакет. Все, отключай мой путь.